Ви знаєте, от я нещодавно згадав цитату прем'єра Канади Трюдо, бо зараз наша делегація українська в Канаді, який говорив, що Голодомор було організовано для того, щоб знищити українську культуру і українську мову. Це означає, що коли ми маємо сьогодні українську владу, ми маємо відродити українську культуру, українську мову. Це не просто зробити, тому що, очевидно, дуже багато людей проти цього з тих чи інших міркувань. Тому я думаю, що закон про освіту взагалі-то він не про мову. Він точно був на часі, і це відзначають всі і в Європейському Союзі. Мовна стаття, яка туди була інтегрована, скажімо так. Мовна стаття була туди інтегрована, вона потрібна. В нас навколо мови, на жаль, дуже багато різних дебатів через те, що замість того, щоб зробити мудрий виважений підхід з врахуванням інтересів національних меншин, дуже часто з однієї сторони ультрарадикали вимагають поставити ультрарадикальні статті, якраз щоб зірвати цей процес, щоб не підтримати українську мову, тому ми досі живемо за законом Ківалова і Колісніченка, ніяк не можемо прийняти новий закон, але захист мовної статті абсолютно на часі. Навіть я особисто неодноразово їздив в Закарпаття і з губернатором зустрічався, і з угорцями там зустрічався. Точно так само в групі Україна-ЄС ми дебатували з нашими колегами з Угорщини багато про це. І абсолютно рівний був рівень по інформованості і в поляків, і в румунів, і в угорців. Просто вони по-різному до цього ставилися, тому що поляки сказали, що ну робіть, ми подивимося, але ми не будемо проти цього протестувати. А румуни і угорці ще раніше говорили, що нас це турбує більше. В них просто була інша позиція. Було тому, більше що провести дипломатичну роботу. Це питання не в дипломатичній роботі, а в тому, що внутрішня політика просто Угорщини будується на підтримці угорців за кордоном. І конкурують між собою ультраправа партія Йобік і права партія Фідес. І для Фідесу, звичайно, це удар для внутрішньої, це внутрішньополітичне угорське питання. Так само, як наше внутрішньополітичне і громадянське питання захистити українську мову.